Нам потрібно 41-й маршрут залишити по його інерції, як він є, але не обов'язково з тим номером. Із такою вимогою сьогодні до Хмельницької міської ради прийшли жителі села Лісові Гринівці. Бо, кажуть, оновлена транспортна мережа міста залишила їхнє 2000-не село без належного сполучення. Є 4 маршрутки. Йде 2 маршрутки одною стороною села і 2 маршрутки іншою стороною села. Людям по другій стороні села важко добиратися, тому що в них виходить маршрутка один раз в годину. А якщо вона затрималась, чи якісь є інші там причини відсутності, то це взагалі раз в 2 години. Чому скасували 41-й маршрут, не розуміє і пан Ярослав. Каже, чи не половина населення села працює та навчається у Хмельницькому. Дивіться, скільки народу. І всі люди працюють в городі. Всі люди працюють в городі. А пенсіонери навіть доїхати за лікарствами, це все. Як пенсіонер має добратися? Пункт є, аптеки немає. Кожен пенсіонер їде до міста. Та додає, зросла ціна за проїзд з 4 до 6 гривень. Хмельничанин Сергій до Лісових Гринівців їздить у робочих справах. Каже, окрім вартості проїзду, змінився графік руху. Очікувати автобуса до Хмельницького доводиться півгодини. Зараз раз на півгодини, а раніше було там 15-20 хвилин. Зупиняється приблизно так само, просто що їде тільки до Юності, до цього автовокзалу. Третього. А раніше їхав аж через цей город в Ружичну. Віктор – водій однієї з маршрутівок, що курсують до Лісових Гринівців. Запевняє, громадський транспорт ходить за графіком і нарікань від пасажирів немає. Часто ви на Лісові Гринівці заїжджаєте? Через півчаса. Кожні півгодини. А вартість яка проїзду? 6 гривень. Останній ваш рейс в Лісові Гринівці і з Лісових Гринівців о котрій годині? Піввосьма. Піввосьма – це останній звідси? Так. Да. Заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко каже, 41-й маршрут скасували, бо для міста він був незаконним. Нагадаю, минулого року цей автобус сполучав Лісові Гринівці з аеропортом. Він прямував через центр Хмельницького, заїжджаючи на проспект Миру та Озерну. Ще в минулому році ходив 41-й маршрут, який виходив за межі міста, що, в принципі, не дозволено чинним законодавством. Цей маршрут з нового року перейшов в Хмельницький район. Йдучи на зустріч мешканців Лісових Гринівців, ми погодили його маршрут до третьої автостанції і погодили зупинки уздовж маршруту. Жителі Лісових Гринівців просять міську владу погодити подовження маршруту до 5-ї автостанції з усіма зупинками у місті. За словами першого заступника голови Хмельницької райдержадміністрації, влада міста спершу погодила такі умови, а потім скасувала. Це може зробити тільки місто, так як це територія міста. Буде ініціативна група від Лісових Гринівець, депутати, сільський голова і ініціативна група мешканців. Я думаю, я, Андрій Євгенійович, я надіюсь на те, що вони підуть на зустріч людям і погодять ті зупинки. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.